Вертаємось в студію «Карпатського ранку», кажемо всім доброго ранку. І в нас вже є на сьогодні взагалі перший гість. Це такий у нас унікальний, вийшов четвер. І ви знаєте цю людину 100%. Ви бачили на екранах телевізорів, на екранах кінотеатрів. Це відомий актор. На нашій сцені. Заслужений артист України? Так. Так. Роман Луцький, вітаємо тебе в студії «Карпатського ранку». Доброго ранку. Ну, якщо раптом ще є ті, хто не знає, хто такий Роман Луцький, я думаю, таких немає. Рубрика «До розмови», щоб ще краще дізналися про нашого гостя. Роман Луцький – актор театру та кіно, заслужений артист України. Народився 20 березня 1986 року в селі Боднарів Калузького району Івано-Франківської області. Після закінчення школи вступив на театральне відділення Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. З 2008 року – актор Івано-Франківського національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Тільки багато фільмів вже у твоїй біографії, кінобіографії. Ну і сьогодні ми будемо говорити ще про один із них. Це, власне, фільм «Віддана». Фільм, знятий за твором Софії Андрухович, «Фелікс Австрія». Нашої франківської письменниці. Так, можемо цим похвалитися. І тим паче фільм про Станиславів. Це тобі тема близька, тому що ти вже в Івано-Франківську живеш досить довго. По-моєму, вже... Та ні, ти ще вчився з якого року? Тож вже 15 років таки, буде. Я коли вчився, то я доїжджав. Ага. То доїжджав, то мене виганяли з квартири. Давай розповідай нам трішки про самий знімальний процес. Як взагалі ти пройшов кастинг на, власне, на роль Петра? До речі, було дуже цікаво. Я прийшов чуть-чуть перед історією. Угу. Зайшов я в нашу місцеву книгарню, побачив дуже красиву книгу. Софія Андрухович, така обкладинка. Думаю, куплю, почитаю. Я купив. Так дуже коротко і швиденько. Uh-huh. Я купив, поїхав до батьків в село, дочитав десь до половини, ну і приїхав сюди, я книгу там забув. Ну і так і не дочитував, можливо, 4 місяці. Після того в інтернеті я бачу Film.ua, така корпорація українська. Виставляю новину, що вона береться за цей проект. Я думаю, ух ти, треба прочитати. Ну, думаю, ну хто буде грати Петра? Думаю, напевне, я. Тобто ти власними думками собі навіяв? Якось так. Ну, думки матеріалізуються. Яким чином проходив? Я все ж таки вірю в це. Ну, правильно. Яким чином проходив кастинг? Так. Пройшло, з того оголошення пройшло 2 роки. Два роки пройшло. І мене покликали на кастинг. Просто взяли і зателефонували. Ну, а на кастингу що робили? На кастингу я проговорив весь роман з режисером, з Христою Сиволап. Виклав своє бачення. Ну, відповідно, вона своє. Ми порозумілися. Щось там спробувала якусь одну сценку. І все, і мене затвердили. Це було, по-моєму, перший день. До того книгу ти вже дочитав. До того книгу. Я вже коли дізнався, що Film.ua запускаю, я швиденько її не дочитав, а перечитав знову. Так. От. І, ну, і мене першого затвердили. Угу. Я цим не хвалюсь, там, не знаю, не пишаюсь, але ну, так стало, що... Що я був перший? Ну, я думаю, що ти можеш собі дозволити похвалитися і тишатися саме цим, тому що про Станиславів випала честь грати Івано-Франківцю. Тому тобі це близько. Майже Івано-Франківцю, ну, але так, по духу, галичанину. Галичанину. Тобі ця тема була близька. Так. Чи складно було грати Петра? Ну, дивись, грати Петра – це щось таке от для мене, знаєш. Так, вжитись в роль Петра, напевно, грати Петра. Є певні ситуації. Ці ситуації мені імпонували. Я хотів, я як актор, я хотів знайтися в цих ситуаціях. Тому що не так вже й багато я мав таких ситуацій на своєму акторській долі, якщо ви так хочете. От, і мені страшно хотілося, тим паче, що ці всі перипетії відбуваються тут, в Станиславові. Це можливість вкласти якусь ментальність галицьку, яку я пам'ятаю від розмов своєї прабабусі, бабусі. Ну, переважно чомусь бабусі розповідали історії. Скільки тривали взагалі зйомки фільму? Так, зйомки... Не пам'ятаю. По-моєму, 2 місяці.
Ну, стилістика 19 століття. Що було найтяжчого в цьому всьому? Ну, для дівчат корсети. Корсети і криналіни. Для мене навіть, слухайте, якщо, наприклад, молоді люди можуть подумати, що вуса були складністю. Ні, абсолютно. Вуса це вже як частина мене була. Я з вусами жив. А зараз це, власне, ці є вуса, які були в фільмі? Тут трошки залишилися. Трішки ти ще залишився. Я скажу, я тепер розумію людей, котрі не хочуть, котрі носять вуса, і для них збрити вуса – це те саме, що роздітись догола. Я їх розумію. А в чому саме, якщо можеш пояснити, як це відбувається? Бо тому що я, наприклад, не можу собі дозволити вуса носити. Тому що ти не пробував. Напевно, ну просто мені якось не личить. Не пробуй. Я добре, привідкрию такий свій секрет. Я перед фільмом завчасно пробував якісь там дома, так? У мене була відрощена борода довша, думаю, ну зроблю вуса. Слухай, мені так стало смішно, якось, знаєш, коли я от тільки вдома з вусами походив, так якось незвично, смішно. Але потім чого? Але потім, коли прийшлось, то... У нашій акторській професії, так би мовити, є така річ, коли партнер теж повинен тобі імпонувати, підходити, ти маєш його відчувати, розуміти, як відбувалося, власне, на цьому фільмі. Ти вже допомагав кастингу з актрисами, чи вони вже були відібрані, вас всіх познайомили, і ви такі, о, ну давайте грати. О, я тобі більше розповім, як ми познайомились. Ближче. Угу. Але ні, я на кастинг, ну, я не кастинг-директор, я не можу впливати на кастинг. Зі мною не радились. Кастингом займались продюсер, режисер і кастинг-директор Алла Самойленко. Ось, і вже мене поставили перед фактом. Ну, знаєш, так нібито кіно про мене. Мене поставили перед фактом. Ні, знайшли актрис. Причому одну в Польщі. Ну, відома історія, мабуть, можна знайти в інтернеті. Так. Ось. І познайомились ми завчасно, ще на примірках, але саме таке близьке знайомство, воно відбулось в кадрі. Тому що там найбільше зближаються партнери, там уже ти в роботі, і там ти пробуєш, нащупуєш. Так ось. Ні для кого не секрет уже, що мій перший знімальний день Алесі Романової, перший знімальний день – це актриса, яка зіграла Аделю Сколик, а також Стефанія Черненько – це Мар'яна Юнишевич. У нас всіх трьох чомусь перший знімальний день – це оголені сцени. Ну, таке знайомство, знаєш? Власне, з них майже в фільмі розпочинається. Ну так, там в першій-третій частині фільму десь там воно. Ну, чи, та, ну так, спочатку, так. І вона давалася відгуки, казала, що її трішки врятували п'яти хвилин і сцени оголені. Мені було трішки. Хотілося більше. Ні, я писала. Хотілося більше. Ну, кажи правду, мені теж. Мені було трішки, можливо, забагато. Забагато? Забагато. Так там нічого немає. Так. Ну, мені було задовго. Бачиш, наша дитина, вона ще того не розуміє. А ти фільм бачив? Так. І я хочу тобі сказати, що от у вас були оголені сцени. Яка реакція усіх трьох була одразу? Ну, я так розумію, вас не ставлю перед фактом, просто кажуть, от ні, ну, звичайно, ми ж прочитали сценарій, тому що все в сценарії було викладено. А, ну, для мене це, хотів сказати, для мене це не ново, знаєш, в зв'язку з попереднім моїм фільмом. Але, ну, це моя робота. Я відношусь до цього якось так, я б сказав, професійно. Потрібно? Потрібно. Жанри я сам вибираю. Ось. Тому цей жанр і ця сцена в цьому жанрі, в цьому кіно абсолютно, ну, я до неї був готовий. Близька тобі? Ну, дивись, близька не близька, але нічого страшного, нічого такого, щоб мене вибило з рівноваги, не було. Чи б виникали якісь труднощі на знімальному майданчику? Труднощі на знімальному? Можливо, непорозуміння? Конфлікти? Ні, ну вони є, такі мікроконфлікти, десь щось, знаєш, не порозумівся. Це так, це з акторами, це внутрішня кухня. Глобальних конфліктів не було, було недопорозуміння і все. Нічого більше. Для мене цей знімальний період був надзвичайно комфортний. Чи була якась сцена із фільму, яку було відіграти найважче? Так, в дівчат там мільйон, вони можуть розказати. В мене, мабуть, це суцільний... Це суцільне задоволення. Знаєш, прийнято говорити, от так важко, так важко.
Важко прокидатися зранку, важко, розумієш, так? А можеш розказати, до речі, в котрій ти прокидався, скільки часу наносив вам 7 грим, скільки навіть того часу взагалі, на одягання? Як тривав ваш знімальний день? Щоб люди зрозуміли, що акторська професія – це не є така легка професія, як ви думаєте. Це не просто став і пограв. Ні, так, насправді вона не є легка. Я теж, до речі, з цим погоджуюся, цим не... І це не... Не підношу, так нібито. Але якщо ти любиш, нібито я на якомусь там заводі всі професії хороші, всі потрібні, але моя така професія, і вона насправді важка в плані. Не буду вже там розповідати, але насправді зі здоров'ям я собі підривав здоров'я неодноразово і серйозно. Ось знімальний день як починався. На щастя, це був літній знімальний період, тому прокидатись не потрібно було в 3-й зранку, так? Щоб встигнути сонце, і сонячний день там ж не 12 годин. Ось, і мій графік, я прокинувся, встиг поснідати, не встиг, то вже снідаю, мабуть, по дорозі, або там, на знімальному, так. Ну, нічого особливого. Грим, костюм, репетиція. Світло, камери виставляють під нас, працюємо. Ось, і так 12 годин. 12 годин? Ну, знімальний день 12 годин, так. У Франківському драмтеатрі до прем'єри показу фільму також вийшла прем'єра вистави «Фелікс Австрія». Чи бував ти на цій виставі, чи ти робив якесь порівняння? Чи можна взагалі порівнювати, що тобі сподобалось у Франківському драмтеатрі виставі «Фелікс Австрія» французького режисера і нашого головного Жюлі Одрі? Я думаю, порівнювати навіть треба, тому що це на основі одного матеріалу. Тільки що кіно і театр, ну так, це різні сфери. Але тут по-іншому акценти розставлені. Я був на прем'єрі цієї вистави. Мені вона страшно сподобалась, страшенно, ця вистава. А не було такого розглянутого варіанту, щоб ти зіграв у виставі роль Петра? Ну, я собі думаю, знаєш, у нас же ж Андрій Мельник, він теж інколи знімається в кіно, тому я так собі думаю, ага, от Йосипа я ще не грав, а на Йосипа там був у фільмі Петра, а тут Йосипа. Угу. Абсолютно, якщо потрібно буде комусь піти і когось ввести, то я готовий, я в матеріалі, прошу, вводьте. Угу. Я не проти цього ставитись.